Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільна, мовника Поділля Центр продовжує інформаційний день. Студії ведуча Світлана Поробок. Звідки ґрунтові води переносять нафтові плями до міського парку героїв Євромайдану, що в Кам'янці-Подільському, з'ясовують сапери. Про це повідомив заступник міського голови Сергій Бабій. За його словами, рідина з різким запахом диспалива потрапляє в сквер Лебедине озеро та річку Смотрич. Сергій Бабій розповідає, на місці тривають розкопки. Ми не можемо поки що встановити, звідки ґрунтовими водами приходять ці нафтові п'ятна. Це не настільки така кількість цього диспалива чи цієї води, що там визиває якусь там тривогу. Ні. Це, наприклад, за тиждень це може бути там 2 куба води, і то вже все призупинилося. Але ми на цьому місці хочемо розкопати. Ми попросили наших військових, щоб вони зробили такі заміри своїм обладнанням, і військові за другим разом поставили такий діагноз, що в цьому місці вони відчувають, можливо, велика цистерна, в якій, можливо, є залишки нафти чи спалива. І це все, можливо, ще із війни. А ми цим зараз там займаємося розкопками, ми відкачуємо воду. Сергій Бабій каже, якщо не знайдуть цистерну з диспаливом, то встановлять міні-фільтрувальну станцію, яка запобігатиме надходженню рідини до Лебединого озера. Загалом відкачали майже 10 кубів рідини. Хочу зразу вам сказати про те, що це буває дуже рідко. Наприклад, у 18-му році це було один раз. Ця речовина не горить. Не можна кинути там зажигалку і вона там загоріться. Ні. Нагадаю, вперше цього року рідина почала проявлятися на поверхні водойми в новорічну ніч. Сьогодні на 3 вулицях Хмельницького не буде світла. Про це йдеться на офіційному сайті «Хмельницькобленерго», де зазначено, електропостачання відключать з 9.40 до 17 години. Планові ремонтні роботи проводитимуть в мікрорайоні Гречани на вулиці Вишнева, Леха Качинського та провулку Клубному. На відрізку вулиць Кам'янецька, Тернопільська, 13/1 з 16 до 25 січня перекриють рух транспортних засобів з 8 години ранку до 17. Про це йдеться на офіційному сайті Хмельницької міської ради. На даній ділянці будуть виконувати роботи з омолодження дерев, тролейбуси номер 7, 11 та автобусне таксі за номерами 18, 25, 25А та 52 об'їжджатимуть ділянку вулицями Молодіжна та Інститутська. Цьогоріч вдруге відбулося свято Василя з Маналкою у Хмельницькому. Про це розповідає режисер-організатор свята Людмила Сичевська. За її словами, участь у театралізованому дійстві взяли 40 дітей з народних і фольклорних колективів міста. Представляємо гостям і хмельничанам нашого міста древній обряд Маланки Василя. В народі це свято називаючи святом Старого Нового року. Сьогодні у нас є ряджений парубок Маланка, у нас є колядники і у нас є гарний гурт таких хлопців з дівчатами в українському національному вбранні, які подарують таку хореографічну постановку для наших гостей, які також можуть разом з нами танцювати, святкувати це чудесне свято. Римо-католики учора ввечері на Майдані Незалежності в Хмельницькому молилися за Україну. Закликав провести спільну молитву з назвою «Розарієво повстання» засновник школи християнського життя та євангелізації в Україні капуцин Петро Куркевич. Кожного 13-го дня о годині 19-й на обраній вами площі у вашому місті та селі чинитимемо розарієвий через вервицю наступ на наших ворогів, на гріхи наші особисті, на гріхи наших предків, на гріхи сучасного суспільства, на гріхи усіх рівнів влади, на гріхи зовнішніх ворогів. Нагадаю, спільна молитва за Україну «Розарієво повстання» в Хмельницькій області проводиться вдруге. 13 грудня на спільний молебень вийшли християни західного обряду Красилова. 16 січня в Хмельницькому міському будинку культури о 18 годині відбудеться зустріч з актором та режисером Володимиром Павловським у рамках підготовки до нового проєкту. За словами Володимира Павловського, це буде вистава, прем'єра якої планується у березні. В ній візьмуть участь ветерани ООС та АТО разом з акторами-аматорами, які будуть розповідати свої життєві історії з лінії фронту. Ветерани війни будуть розповідати свої історії
подвигу, своїй безпосередньої історії. Це таки будуть живі персонажі цього дійства. Але поряд з ним буде такий фон, театралізований фон з учасників самодіяльності, аматорів міста Хмельницького, які будуть через якісь метафори, гра з деталями, через пластику, через пантоміму, через вокал, через рух робити такий конфліктний фон по відношенню до цих хлопців. За словами Володимира Павловського, відібрані деякі учасники вистави, які навчаються акторському мистецтву, репетирують. Серед них є медики і волонтери. Та в проект запрошують аматорів, які готові проявити себе сценічно і яким не байдужа ця тема. Ми поговоримо, ми подивимося, ми поспілкуємось і заразимось оцією потрібною темою. Мені важливо, щоб це були вже молоді люди, які можуть рухатися, не обов'язково якийсь мати досвід, тому що вони не будуть грати ролі. Мені потрібен певний контраст ветеранів якимось 30, 40, 50 років. Навіть є в мене учасник війни на сході України, якому 60, щоб це була конфлікт молодь, яка сприймає, слухає і тут же перевтілюється в цю сепаратистичну цю масу, яка впливає вороже. Подібний проект реалізували в Дніпрі зі студентами та ветеранами АТО, каже Володимир Павловський. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30. Тоді і зустрінемось.